Під офісом президента голодували жінки, щоб не приєднуватися до Новослобідської громади. У Сумах реставруватимуть мармурові статуї французького скульптора Арістіда Круазі. Стріляв на подвір'я. Сумчани підозрюють сусіда у вбивстві домашньої кішки. Вітаю у підсумках дня. Про події четверга далі на Суспільному. Дві жінки під офісом президента почали вчора голодування, аби три села Путивльського району не приєднували до Новослобідської громади. Мова йде про Мазівку, Клевенське та Мачулище. Наша знімальна група побувала у Мазівці, звідки одна з голодуючих жінок родом, і дізналася, як налаштовані місцеві та очільники двох громад району. Голодування дві жінки почали учора під офісом президента. Сьогодні їх підтримала делегація однодумців. Їх вимоги, аби села Мазівка, Клевенське і Мачулище не приєднували до Новослобідської ОТГ, а відійшли до Путивля. Було прийнято незаконне рішення про приєднання до наших сел до Новослобідської ОТГ. Всупереч тому, що вся громада і більшість депутатів проголосували про протилежне. Ми відстояли день, ми переночували там ніч. Зранку вийшов до нас, приймає звернення просто секретар. Він під кінець вже просто реально там злився і буквально казав, що дівчата, ви хочете тут померти? Ви хочете тут померти? Помирайте. Я вам кажу з відвертості, таких як ви тут ходить, дивіться, а це дійсно, таких як ви тут ходить кожного дня, каже, як собак нарізаних. Ніхто до вас не вийде. Друга мешканка села Мазівка Зінаїда Білокопитіна. Жінка живе у цій хаті разом із сином. У Путильську громаду хочу. А чому? Я не знаю, чесно. А ви підтримуєте її? Ну, звісно. Путиль близько їхати. А Слобода як їхати далеко. У Мазівці зараз проживає трохи більше пів тисячі мешканців. У місцевій школі навчається 60 дітей і 14-го року підуть до першого класу. Про те, як налаштована громада, питаємо у місцевих. Мені без різниці, я вже всім говорю, мені головне, щоб... Мені все рівно, мені головне, щоб школа залишилась, тому що я не зможу дітей до Путивля возити. Я за того, хто оставить мені школу. Ну, а як ви вважаєте, як люди взагалі виступали за, проти, були якісь обговорення? Всі голосують за Путивль, бо говорять, що ближче їхати. У нас усі, скільки було зібрань у клубі, всі за Путивль. Тоді і підписи ходили, збирали у людей. Більшість мазівців виступає за приєднання до Путивської громади. Я думаю, що я в меншості. Нами маніпулюють і говорять такі речі, що... Я ж був на зборах десь півроку тому назад, коли говорили, що ви не будете лікуватися в лікарні. Вам треба будете їхати там по бездоріжжю за справками. Ну, це ж неправда. Приєднання до Путильської громади скоріше приведе до закриття школи. Почувши про наш приїзд, до Мазівки приїхали мешканці Мачулищ, проти приєднання яких до Новослобідської ОТГ мітингують жінки. Сьогодні всі кажуть в адміністрації, особливо Путильська адміністрація, про те, що Мачулище первопочатково було до Путивльської громади прийнято рішення. Але це ще тоді юридично не в Україні не затверджувалося. І говорилося про те, що Путивська громада буде єдина у районі. І тому було зроблено таке рішення. Це рішення було зроблено на виконкомі, зовсім не на зборах. Сьогодні йде боротьба за землю, не за село Мачулище, абсолютно. Мачулище все підписалося, у нас є повний комплект підписей, що ми сьогодні за Слободську. Обговорення спочатку проходили нормально, всі за нову Слободу. Потім втрутився пан Волков, заплатив людям гроші. Це я 100% даю гарантію, тому що селище Новослобідське за 25 років, поки я в цьому кріслі, у Мазівку не переїздив ніколи такою кількістю. А то приїхали на трьох автобусах, 70 людей, підняли бучу. Люди виступають по-різному, але ж не до кінця розуміють. Говорять, навіщо їхати в нову Слободу, якщо поряд Путивль. Але ж туди ніхто не їздить. Вон поряд селище Новослобідське, які довідки треба, вони подзвонили, ми їм передаємо. Дзвонять по телефону, ми даємо, відправляємо їм. Керуючи справами виконавчого комітету Новослобідської сільської ради В'ячеслав Дериземля розповідає, перед приєднанням вивчали думку людей. Всі процедури, визначені чинним законодавством, також були дотримані. Підтримку людей, ми займалися вивченням цього питання,
особисто займались, тобто не лише проводились там громадські обговорення по процедурі, ті, які повинні бути, а й ми для себе визначали, наскільки люди мають бажання приєднатись до нас. Підтримка людей дійсно є, але люди залякані. Залякані, на жаль, невеликою групою людей, яка переслідує особисті інтереси, в першу чергу. Ми відкриті до діалогу з усіма. Тобто ми за те, щоб до нас приєднувались. Люди також за ті 2 роки, які існує наша громада, побачили вже наші здобутки. Міський голова Путивля та його заступник показують документи, звернення мешканців Мазівки та ще кількох сіл, у якому ті просять приєднати їх до Путивльської ОТГ. Під зверненням у лютому 2020 року підписались майже 300 мешканців Мазівки. Ви житель Мазівки, да? Ви ж видите, о чому зараз ми вам розповідали. Ви житель Мазівки, їдете в Нову Слободу, де нічого немає. Ви б що робили на місці людей? Лікарні немає, треба їхати 35 кілометрів по 5 кілометрів. Тут і траса у нас проходить. Люди вийшли і доїхали будь-яким автобусом. За 2 роки мене як голову, як організатора тієї громади, жодного разу не запросили на засідання робочої групи. Нас просто поділили як тварин. Був варіант розділити Путивль на 2 частини, створити першу ту громаду. Нас 2 роки не допускали на вибори. Вони намагаються зараз забалакати таким чином піврайону, бо не можуть набрати і 5 тисяч людей, а територію передають. У нас у громаді 21 тисяча, а у них 4, а половина території. Зі створенням цієї громади намагаються вивести наші податки. І 21 тисяча, і 4 тисячі будуть у нерівних умовах по отриманню цих громад. Условиях по содержанню цих громад. Жінки сьогодні ввечері повернулись додому. За словами Олени Гаркавенко, збираються подавати до суду. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Додам, наприкінці травня цього року Кабмін затвердив перспективний план формування території громад Сумщини. Тоді консультант Офісу реформ Сумського регіонального відділення Асоціації міст України Карен Агаджанов-Гонсалес у коментарі Суспільному сказав, вони підтримують статус-кво і розмежування 2 об'єднаних тергромад між собою. Платні дослідження на COVID-19 робитимуть у Сумському лабцентрі з понеділка. Про це розповів заступник директора закладу Михайло Мацюк. За його словами, послугу можуть отримати люди, які приїхали за кордону або збираються виїхати з України. В середньому це десь близько 700 гривень. Можливо, це буде дорожче бути через те, що постійно міняються ціни на розходні матеріали. На сьогодні лабцентр проводить ПЛР-тести лише за направленням лікаря – людям з підозрою на коронавірус, пневмонію, тим, хто контактував з інфікованими та йшов на планову госпіталізацію. Це єдиний заклад в області, де проводять такі дослідження. За словами Михайла Мацюка, за минулу добу коронавірус виявили в 2 жителів області. Одна особа у Білопіллі і одна особа в Глухові. Мається на увазі, це люди, які звернулися за медичною допомогою самостійно. Одна із цих людина приїхала із-за кордону, була обстежена, як та, яка підлягає обстеженню, коли хоче перервати режим самоізоляції, і в неї встановлено діагноз COVID-19. По Білопіллю це якраз та особа, яка йшла на госпіталізацію. В плановому порядку ми її обстежили і ми виявили вірус. Загалом під час епідемії інфікувалися 348 жителів області. 304 одужали, 6 померли. У Сумах збираються відновлювати мармурові статуї французького скульптора Арістіда Круазі, Голгофа та Янгу з дитиною. Вони стоять на могилах меценатів міста, родини Харитоненків. Як іде підготовка до робіт, дізнавалися наші журналісти. Дмитро Дубовик – дизайнер. Із власної ініціативи узявся просувати Суми в інтернеті. Для цього обрав постери, які створив на основі архітектурних пам'яток. У цьому році якраз Івану Герасимовичу Харитоненку буде 200 років з дня його народження. І хоча б таким невеликим жестом вшанувати його пам'ять, що його скульптури є, і пам'ять про його рідних також живе, і вони знаходяться у красивому належному стані. На Петропавлівське кладовище дуже багато екскурсій приводять, і коли туди привозять з інших країн, міст, а вони стоять в такому стані, який має бути кращим, не можна таке залишати в крайньому разі.
За цими роботами потім був надрукований календар. Його в лютому цього року подарував президенту Євген Кузьмічов. Нам розповів, навіщо. В минулому році в місто Суми відвідували з туристичною метою італійці, і вони були занепокоєні також цією ситуацією в місті, коли побачили, в якому стані знаходяться ці скульптури. Безпосередньо йде мова про сеньора Еміліо Колонелло, який вже в третьому поколінні займається виробництвом абразивних інструментів, а також виробництвом елементів, да, з каменю. Ось. І це їх місцевий мармур, статуаріо, Б'янка Караро, це якраз ті території, де ці кар'єри знаходяться. І в першу чергу йде мова про очищення цих пам'ятників від бруду. Скульптури на центральному кладовищі, на родовому похованні Харитонків, Янгол із дитиною та Голгофа, виконані французьким скульптором Арістідом Крозі наприкінці 19 століття. Вони мармурові. Скульптор Леонтій Костур говорить, працювати з таким матеріалом і у такому стані слід обережно. Якщо просто почистити, то це не дуже складна робота. Це зробити рештовку, почитати, чим там відміти. Але тут діло не в цьому. Діло в тому, що повинен бути аналіз стану цієї скульптури, як вона поведе себе в майбутньому. Видно, що Круазі, він якби попав не в свій клімат, не в своє місто. Олег Прокопчук – скульптор і заслужений художник України. Також вивчав стан пам'ятки. Є вже тріщини, і сам пам'ятник із мармуру, він заліз вже, має на собі рослинність. І тому, звичайно, він потребує відповідності якоїсь реставрації. Якої точно, це, звичайно, треба обслідувати і довести, якої іменно реставрації. Можливо, потрібно зробити накриття скляне над ним, можливо, щось інше запропонують архітектори, скульптори. Хто і за які гроші реставруватиме пам'ятку? За інформацією першого заступника Сумського міського голови, скульптури на балансі міста. Ми передали на баланс департаменту інфраструктури дані скульптури і відповідно зараз опрацюємо з фахівцями і будемо, звичайно, що підтримувати цю ініціативу. Але я думаю, що це все одно зараз поки що процедурно все пройде, це на наступний рік. Але, як ми дізнались, за них ніхто не відповідає. Вони були зараховані до комунальної власності територіальної громади в 2012 році. І в рішенні сесії було зазначено про те, що комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат» взяти на баланс відповідності на виконання цього рішення. Було здійснено на 12-й рік оцінка даних пам'ятників. Проте комунальне підприємство відмовилось їх брати собі на баланс у зв'язку з тим, що це є пам'ятники, є окрема процедура і таке інше. У 2019 році було внесено зміни в це рішення і змінено пункт, де в результаті прийняття до комунальної власності передати на баланс департаменту інфраструктури. Зараз воно в комунальній власності, проте немає балансу отримувача. Перед тим, як брати їх на баланс, сказав Юрій Клименко, роботи французького майстра мають оцінити. До 20 липня повинні дізнатись їхню вартість. Експертизу замовили товариству оціночна фірма «Юніт». Далі погодження на виконання робіт. У вересні 2009 року постановою Кабінету міністрів України ці об'єкти були внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України за категорією національного значення. Ці об'єкти мають надзвичайно високу художню цінність, історико-культурну цінність. Необхідно буде отримати відповідний дозвіл, який вимагає законодавство, в Центральному органі охорони культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики. А якась робота в цьому плані вже проводиться? Щось відомо? Ну, ініціатива буде підтримана, і ми переконані, що все буде здійснюватися в порядку, визначеному законодавством.
Скульптури француза Арістіда Круазі привезли до Сум із Парижа Павло Харитоненко з дружиною Вірою. Після відвідин там виставки. За однією з версій, яку обстоює директор музею Антона Чехова Віктор Комаров, Янгола з дитиною родина Харитоненків обрала не випадково. За кілька місяців до цього у них померла донька. На замовлення сумчан Круазі за наданим фото доопрацював обличчя дівчинки. Янгола встановили на могилі малолітньої Зінаїди. Скульптура Голгофа постала на могилі батька Павла Харитоненка Івана Герасимовича. На той час, за інформацією Комарова, за дві скульптури цукрозаводчик заплатив Круазі 2 мільйони золотих. Ігор Цільцов, Володимир Сурков, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Поставити питання голові Сумської облдержадміністрації його речниця Оксана Щербак пообіцяла нам надати можливість на завтрашній прес-конференції. Зазначу, кілька днів тому на офіційному сайті облдержадміністрації з'явилася цитата «Розпочинаємо очищення надгробних скульптур». Стріляв на чуже подвір'я та вбив пострілом кота. У такому підозрює свого сусіда родина сумчан, яка мешкає на вулиці Кримській. Подія сталася 13 липня. Кримінальне провадження у поліції поки не відкрили. Детальніше у сюжеті. Це подвір'я на вулиці Кримська, де три дні тому між 5 та 6 ранку Ганна втратила свою домашню улюбленицю. До цього, говорить, завжди вигулювала Тусю на повідку. Того ранку тварина вибігла самостійно і залізла на вишню. Я вішала більйо там і почула такий, наче як вибух, як постріл, такий шум дивний, так? І почула, як з гілля цієї вишні щось падає. Я підійшла і побачила, там лежала моя кішка, там видно краплі крові на заборі, то місце, куди вона впала. Ну і бачила мого сусіда, бачите, тут старий забор і доски розсихаються, і видно скрізь щелі мого сусіда було. Яку зброю в руках він тримав, я не знаю, я не розбираюся в зброї. Ну, він стріляв в мою кішку у мене на подвір'ї. Він часто стріляє, він котів стріляє, сорок стріляє. З чого він стріляє, я не знаю. На подвір'ї сусіда Ганна з дітьми також побачила капкани, сфотографувала і виклала в мережу. Пастки були для щурів, говорить сусід. У кішку, каже, не стріляв. Якщо вона каже, пускай, дає вам інтерв'ю повністю, а я навіть нічого не знаю. Ви не стріляли в тварину? Розбирайтесь з ними самі. А вам чимось заважала ця тварина? Ні. В смысле, коты? Вообще не. А вы маете тварин домашних? Голубей, утей, курей, канареек. Чоловік показав частину господарства – собаку і кілька десятків канарейок. Підтвердив, що має два види зброї, раніше захоплювався полюванням. Туся – колишня безпритульна кішка. Тварина прожила у господарів 4 місяці. У березні сюди її привезла волонтерка Вікторія. Вона була знайдена в нежилій зоні. Вона була знайдена в нежитловій зоні, далеко від житлового масиву – це ліс-поле. Вона була викинута в грудні минулого року. Я одразу відреагувала, привезла її до Сум, знайшла їй перетримку. Вона була дуже виснажена, більше ніж 2 місяці ми її відгодовували, соціалізували. Ми сподівалися, що вона отримала щасливий квиток. І попереду на неї чекає довге, щасливе життя. Вбиту Тусю власники поховали. Кримінальне провадження станом на сьогодні в поліції не відкрили. В той день вранці, коли це сталося, на місце пригоди приїхала поліція. Вони оглянули вбиту тваринку, зафіксували, що є отвір вхідний, зібрали необхідні матеріали, задокументували це, і Сумський відділ поліції зареєстрував це повідомлення. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». В населеному пункті стрільба з будь-якої зброї забороняється. А тим більше, якщо це мисливська зброя або це нарізна може бути зброя. Ганна Сахарова виховує двох дітей. Каже, після того, що сталося, з сусідом ще не розмовляла. Я боюся за життя моєї родини. У мене двоє дітей своїх, двоє племінниць моїх, це дочки моєї сестри знаходяться тут. Людина стріляла мені на подвір'я. Анна Книш, Олександр Гордус, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Нагороди тенісного турніру серед спортсменів до 14 років розіграли у Сумах. Змагались юнаки та дівчата з Сум, Коровинців, Києва, Харкова та Черкас. Як виступили на турнірі сумчани – далі у сюжеті.
У фіналі дівочого одиночного розряду, у якому змагались 10 тенісисток, зійшлись дві сумчанки – Анастасія Піскова та Катерина Салавей. Настя на шляху до фіналу турніру перемогла землячок Таїсію Савицьку та Софію Гриценко. Катя взяла гору над Алісією Сидоренко з Сум та киянкою Єлизаветою Біловою. У фіналі перемогу у двох сетах 6-1, 6-3 святкувала Анастасія. Я розраховувала на неї, а далась вона тяжко. Першу гру, ну, таке собі, а другу і третю – тяжко. У фіналі? У фіналі теж. Ну, суперники гарні, достойні. Можливо, не вистачило мені трішки виносливості, та все-таки мій суперник був старше мене на 2 роки, тож я, ну, не дуже розстроїлася і сподіваюся, що виграю пару. Перше місце займе. Після завершення фіналу в одиночному розряді дівчата зустрілись у фіналі парного і знов змагались по різні боки сітки. У парі із Софією Гриценко Катерина Соловей таки взяла золото, перемігши сумську пару Анастасія Піскова, Лариса Мусієнка з рахунком 6-1, 6-0. Бронзові медалі парного розряду у дівчат здобули Аліна Олександренко з Коровинців та киянка Марія Паночовна. Олександр Качанов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми. Серед 15 юнаків сумчани призових місць у одиночному розряді не посіли. А у парному Матвій Лемішко та Деміт Саєнко здобули бронзу. Залишайтеся із Суспільним, переглядайте наші новини на сайті Суспільне медіа та на сторінках у соцмережах. Зустрінемось.